Новини на ТВАЙ. У студії вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, як того ж команда журналістів нашого телеканалу. Вітаємо. Одного з найбагатших українців Дмитра Фірташа заарештувала австрійська поліція. 48-річного бізнесмена затримали у Відні за запитом ФБР. Федеральне бюро розслідувань Австрії у виданому релізі вже підтвердило цю інформацію. Вказане в документі ім'я і вік затриманого збігається із даними українця. Ймовірно, інформацію про арешт Фірташа також підтвердили у вітчизняному МЗС. Крім того, відповідне повідомлення з'явилося на офіційному сайті компанії DF Group, яка належить бізнесмену. Під час затримання у середу ввечері біля Фірташа перебувала його охорона, проте загалом, як зазначили правоохоронці, все пройшло мирно. Зараз українського підприємця утримують у Відні. Найближчим часом вирішиться питання його екстрадиції до США. Дмитра Фірташа підозрюють у причетності до створення організованої злочинної групи. Він перебуває під слідством ФБР з 2006 року. У рейтингу найбагатших людей України олігарх займає четверте місце зі статком понад 3 мільярди доларів. 2004 року український бізнесмен спільно з «Газпромом» створив компанію «Росукренерго» для транзиту газу в Україну і в країни Європейського Союзу. Фірташу також належить український телеканал «Інтер». Російські танки на кордоні з Харківщиною. У село Весела Лопань Білгородської області Росії, що розташоване за 30 кілометрів від українського кордону, напередодні ввечері прибули потяги із бронетехнікою. Місцеві мешканці публікують у соцмережах фото прибуття розвантаження машин. Тамтешнє телебачення пояснює, в область прибули підрозділи ВДВ, мовляв, для відпрацювання взаємодії з військовими, які дислокуються у регіоні. Напередодні Українське міністерство закордонних справ заявило про накопичення російських військ на кордоні із Сумською та Чернігівською областями, а також про підвищення активності військової авіації Збройних сил Росії. Міноборони Російської Федерації заявляє, що маневри на кордоні з Україною – це, цитую, «польові заняття з метою перевірки злагодженості підрозділів з подальшим виконанням навчально-бойових завдань на незнайомій місцевості і неперевірених полігонах». Кінець цитати. Принаймні, так у прес-службі відомства заявили агентство «Уніан». Український кордон, важка російська військова техніка поки не перетинала, безпосередньо біля кордону її теж немає. Про це повідомив помічник начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби Мирон Сидор. Прикордонники продовжують працювати у посиленому режимі, зазначив він. Видобуток нафти і газу у Криму хочуть віддати російському «Газпрому». Про такий намір кримської влади заявив спікер Верховної Ради автономії Володимир Константинов. В інтерв'ю агентству РІА Новості він сказав, цитую, «Потрібно, щоб видобутком нафти і газу займалася Росія, «Газпром». Це не наша тема». Кінець цитати. Що ж до енергозалежності Криму від України, то, на думку Константинова, автономія зможе повністю перейти на російські мережі максимум через 2 роки. У подальшому ж Крим отримує резервне джерело води, електроенергія, також коридор для залізничного і автомобільного транспорту після будівництва транспортного переходу через Керченську протоку, розраховує спікер кримського парламенту. Тим часом на півострові почалися проблеми з готівковими грішми. Детальніше про ситуацію в Криму розповість Артем Глєбов. Артеме, привіт, які у тебе останні повідомлення? Привіт, колеги. Самопроголошена Рада міністрів Криму заблокувала депозити і обмежила зняття готівки до 300 гривень. Відповідну постанову кримського парламенту від 12 березня розмістив на своїй сторінці Фейсбук головний фінансовий аналітик Віталій Шапран. Згідно з документом, з метою запобігання виведення готівкових і безготівкових грошей, за кордон з 12 години 13 березня вводиться обмеження на видачу готівкових коштів у відділеннях комерційних банків. Зокрема, через банкомати – сумою до 300 гривень. А також заборона коштів з депозитних рахунків біля банкоматів Криму вже зараз спостерігаються численні черги. Найбільші українські кур'єрські служби припинили доставку товарів на територію автономії Крим через нестабільну ситуацію на півострові, повідомляють офіційні сайти Нової пошти, Delivery та Автолюксу. Тим часом у бухті Донузлав продовжують топити кораблі. Росіяни пустили під воду своє 4-те військове судно у Криму. Про це повідомив керівник Кримського медіа-центру Міноборони України Владислав Селезньов. За його ж інформацією, в небі над Кримом помічені вертольоти вогневої підтримки Мі-24. Так звані крокодили Мі-24 називаються так через специфічну зовнішність. Були помічені у Новофедорівці і Феодосії.
Кримська самооборона погрожує штурмом військового центру в Сімферополі, якщо українські солдати не складуть присягу на вірність новій владі автономії. Українська сторона ультиматум відкинула. Над військовою частиною майорить український прапор. Вся територія і матеріальні засоби перебувають під контролем наших військовослужбовців. Раніше російські бійці заблокували територію Кримського військового радіопередавального центру в Зеленогорську та командний пункт і локаційні станції радіотехнічного батальйону на Айпетрі. Також в облозі залишається база зберігання зброї в Інкермані. Російські солдати пригрозили нейтралізувати будь-який транспорт, який рухатиметься в напрямку цієї військової частини. Радіопередаючого центру «Пелін» в Зеленогорській повідомляють, що на територію об'єкта проникли російські військовослужбовці. На цей час чергова зміна перебуває на постах «Пелінга». Об'єкти під контролем російських військовослужбовців. Командний пункт локаційної станції радіотехнічного батальйону «Айпетрі» охороняють автоматчики Російської Федерації. Російські військовослужбовці заявили наступне. Любий транспорт, який буде рухатись в напрямку батальйону, рахується третьою силою і підлежить негайній нейтралізації. Триває протистояння між російськими військовослужбовцями та українськими військовослужбовцями. Вони чинять тотальну блокаду військової частини в Германії. Парадоксальна ситуація полягає в тому, що на територію об'єкту не допускають ані українських, ані російських військовослужбовців, а на цій території знаходяться дві частини: частина військово-морських сил Збройних сил України і частина Чорноморського флоту Російської Федерації. Українські військові в Криму звернулися до керівництва країни. Командир військової частини Убельбеку полковник Юлій Мамчур просить керівництво держави довести до українських військових план дій на випадок прямої загрози цивільному населенню. У разі відмови обіцяє діяти згідно зі статутом Збройних сил України аж до відкриття вогню. З кожним днем ультиматуми зі сторони представників вооружених сил Російської Федерації приобретають все більш жорсткий характер. В избежание возможных столкновений с применением оружия, прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командирам воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семьи военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно уставу вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. Діти Криму звернулися до президента Російської Федерації. У цьому ролику знялися студенти, котрі вчаться у вишах Києва на бюджеті. Вони питають Путіна, хто буде платити за їхню освіту, якщо Крим приєднається до Росії. Молодь також хвилюється, що в Криму може розгорнутися масштабний військовий конфлікт іноземних держав. І закликають чиновників зберегти мир і спокій на їхній землі. Якщо Крим стане частиною Російської Федерації, я для України стану громадянкою іншої держави. Чи готов Володимир Володимирович платити за моє подальше навчання та навчання ваших дітей в Україні? Много лет мы жили в Крыму спокойно, но недавно нас начали пугать бандеровцами, которые приедут на наши земли и захватят нашу территорию и ограничат нас в наших свободах. Но сегодня мы видим только российских солдат, которые приехали нас защищать от бандеровцев, которых на нашей территории нет. Дорогие мои, сейчас может развернуться полномасштабный боевой конфликт иностранных государств на нашей территории. Скажите, пожалуйста, а того ли мы боимся? Мы ваши дети, мы ваше будущее. Готовы ли вы оставить свое будущее в чужой стране? І наостанок про побоювання церкви. Патріарх Філарет прогнозує, що після незаконного кримського референдуму, що має, власне, вже пройти цієї неділі, на півострові заборонять українську православну церкву Київського патріархату. Предстоятель наголосив, що нині у Криму є 30 парафій Київського патріархату. Наразі їх становище дуже складне. Ось, ба більше, кількох прихожан було навіть викрадено за їхню позицію щодо єдності Криму з Україною, наголосив Філарет. І, власне, на цьому в мене всі повідомлення. Більше вже буде о 21-й. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов про події у Криму. Ну, а, власне, про ситуацію ми зараз поговоримо з керівником Центру військово-політичних досліджень Дмитром Тимчуком. Він із нами на прямому телефонному зв'язку. Дмитре, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, щойно у нас в сюжеті пролунала заява полковника Мамчура, власне, про те, що він просить
мусять дати наказ від центральної влади, або вони самі військові в Криму діятимуть на власний розсуд. Як ви розцінюєте цю заяву? Ну, прежде всего, стоит понимать, Перекидаются подразделы до материкового состояния находится наш личный состав в Крыму. Это, ну, они уже на пределе морально-психологических, так сказать, границ. Это понятно. Прежде всего, деморализация определенная вызывается тем, что наши военные не видят просвета. То есть, если бы они точно знали, там, как будет действовать наше военно-политическое руководство, и как будет развиваться ситуация, какие меры будут приниматься, было бы, конечно, проще. Ну, Мамчур заявив про те, що вони готові стріляти. Тобто це варто довіряти його словам? Ну, безусловно. То, що стосується ссылки його на устави, абсолютно зрозуміло. Тому що, в принципі, територія воєнської частини – це охороняємий об'єкт. І по уставам гарнізонної караульної служби, в общем-то, при нападенні на такі об'єкти, охороняємі явно в нападенні, конечно, личному составу разрешается открывать, вернее, даже требуется от них открывать огонь на поражение. Мы видим сейчас повсеместно психологические штурмы, которые проводят, в общем-то, бандформирование Аксенова, так называемая самооборона, под прикрытием российских военных. Уже российские военные, вот как это было в Бахчисарае, в Бельбеке, угрожают прямо оружием, там, клацают затворами и так далее. Понятно, что у людей просто, ну, я имею в виду наших солдат и офицеров, не выдерживают нервы. И это абсолютно понятно. Багато експертів зараз, і політичних експертів, розмірковують над тим, що буде після референдуму. Скажіть, армія взагалі до чого готується після 16 березня? Ну, по, як нас убеждали в Міноборони, у нас це координаторів групи інформаційного сопротивлення, я маю в виду наш діалог з замміністром оборони Петром Мехедом, є три варіанти, в общем-то, використання військових сил. Все три варианта, они подразумевают, ну, третий вариант это, если после эскалации будет вторжение уже со стороны Крыма и через наши восточные границы, тогда применяются уже вооруженные силы непосредственно на отражение агрессии. Но в любом случае, по утверждениям нашего военного руководства, вариант проведения войсковой операции в Крыму на данный момент не рассматривается. В общем-то, позиция состоит в том, что до 16 числа, то есть до референдума, россиянам абсолютно невыгодно какое-то либо вооруженное противостояние и какое-то насилие, тем более с жертвами, поскольку тогда референдум, просто проведение референдума не имеет смысла. Что будет после этого, вот это самый главный вопрос. Мы видим сосредоточение у наших границ беспрецедентного количества российских войск. Это может быть вызвано только подготовкой к вторжению. Сказки россиян о том, что они готовы там проводить, разрешать разведывательные полеты нашей авиации, чтобы наши убедились, что нету войск возле границ, ну, это я не знаю, на кого рассчитано. Учитывая, что сегодня утром Министерство обороны России заявило о проведении нового цикла военных учений, в том числе и на территориях, прилегающих непосредственно к Украине. Скажіть, будь ласка, ну, а російські танки зараз на кордоні з Харківщиною, Міноборони Росії говорить про те, що це начебто польові навчання. Як ви можете це? Так в том-то и дело, что Россия просто, я не знаю, российское руководство врет и не краснеет. То есть 7 числа, после знаменитого заседания экстренного Совбеза ООН, они заявили, что 7 марта они прекращают все учения и возвращают части в места постоянной дислокации. Мы отслеживаем внимательно их поведение, их групп войск. Сегодня мы дали, кстати, полный расклад по тем группировкам, которые сосредоточены, начиная от Белоруссии и заканчивая Приднестровьем, на границах с Украиной. Там колоссальное количество войск. 7 число прошло, никакие войска никуда не отводились, наоборот, только прибывали. Сегодня, 13 числа, они заявляют о новом этапе учения. То есть это идет целенаправленное накопление войск на границах. Но из-за учения, для чего это делается, можно догадываться. Ну а сами навчання, как каже Россия, что они там проводят, они взагалі відбуваються? Ну, стоит посмотреть на официальную информацию. По официальной информации войска отрабатывают переброску железнодорожным, автомобильным, авиационным транспортом. Так, то есть это, в общем-то, подготовка как раз к проведению операции по вторжению. Второй пункт. Боевые действия, отрабатывать боевые действия на незнакомой местности. Возникает вопрос, откуда в России для российских войск незнакомая местность? Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ми з вами говоримо про Крим, а материкова частина України, наскільки вона під загрозою?
Ну, так я же про это и говорю, что самое интересное, как будут развиваться события после 16 числа. Если сохранится логика происходящего нынче процесса, если международное сообщество, в первую очередь, не повлияет на планы господина Путина, то мы, в общем-то, можем с большой долей вероятности ожидать вторжения в ночь с 16 на 17 марта. Дай бог, конечно, чтобы этого не случилось, но ситуация такова. Вы сказали, что Россия, в принципе, не совсем может, хочет, готова, и вы думаете, что ей этого не нужно, то есть начинать военную кампанию против Украины. Але разом с тем, вы кажете, что на кордонах, починаючи от Беларуси до південно-східних кордонів України, розташована велика кількість російських військ, які відпрацьовують перекидування техніки. Отже, щодо української армії, у разі справжньої агресії, українська армія готова відбити напад агресора? Ну, я думаю, це вопрос к нашому, во-первых, верховному главнокомандуючому, во-вторых, к руководству Міністерства оборони і Генеральному штабу. Ті цифри, які ми услышали з уст Игоря Тенюха, конечно, они очень тревожны. По поводу того, он дал оценку только одному виду вооруженных сил, но тем не менее наиболее многочисленному, и тот, который будет выполнять задачи по нейтрализации и отражению нападения на сухопутном театре боевых действий. Имеется в виду, что, ну, когда он сказал, что из 41 тысяч человек личного состава сухопутных войск у нас боеготовы только 6 тысяч. Я не знаю, честно говоря, это вопросы Генеральному штабу, как оперировать такой численностью войск, можно организовывать оборону. Я думаю, что здесь надежда либо на партизанские действия на уже оккупированной территории, опять-таки базу партизанской войны никто у нас никогда не создавал, либо на какую-то международную помощь. Вот последнее, самое реальное, и судя по поведению нашего военно-политического руководства, как раз на это идет расчет. Дякуємо вам, пане Дмитре. Глядачам нагадаю, що на прямому телефонному зв'язку зі студією був Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Українська армія таки готується захищати державу від зовнішнього ворога. Це засвідчує низка військових навчань, що пройшли в усіх військових частинах на території держави. Гвардійська механізована бригада у Новограді-Волинському, що на Житомирщині, піднята за сигналом тривоги з 1 березня. Військові перевіряють техніку на справність і завантажують її боєкомплектами. Танки, БМП і самохідні артилерійські установки готові рушити на поле бою. Техніка повністю справна, а солдати в будь-яку хвилину готові виконувати накази командирів, запевняють керівники військових частин. У Збройних силах кажуть, подібні навчання проводили і раніше, тож солдати мають усі необхідні навички. Морально-психологічний стан загалом батальйону тактичної групи задовільний. Тому будь-які задачі, які будуть стояти перед нами і будуть поступати від старшого командування, виконуємо на відміну. До всього готові. А на Київщині військові відпрацювали чергові льотні зміни. Результатами навчань командири задоволені. Кажуть, техніка хоч і не нового зразка, проте цілком справна і готова виконувати бойові завдання. Пілоти теж свою справу добре знають. Усі завдання командирів виконали на відмінно. Парламент продовжує апелювати до міжнародної спільноти. Сьогодні народні обранці підписались під зверненням до Організації Об'єднаних Націй, у якому українська сторона просить міжнародну організацію негайно розглянути ситуацію у Криму. А от призначити суддів Конституційного суду з першої спроби у парламенті не змогли. Таємне голосування провалилося. Народні депутати попсували бюлетені. Врешті вони призначили перевибори суддів. Голосування перенесли на 16:45. З Ружевського повернулася Ксенія Веркалець. Ксенію, вітаємо. То що є вже результати голосування і чи відомі імена суддів Конституційного суду? Добрий вечір, колеги. Потішити результатами голосування поки що не можу. Знаю, що народні депутати вже проголосували по другому колу. Утім, результати цього голосування лічильна комісія досі не оголосила. Прізвища майбутніх суддів КСУ поки що в таємниці. Зазначу, що серед претендентів Микола Мельник, Володимир Стритович, Ігор Сліденко, Станіслав Шевчук і Сергій Сас. А поки що у парламенті рахують голоси, розкажу, як пройшов робочий день у парламентарів. Початок парламентського четверга. З трибуни голова Верховної Ради Олександр Турчинов одразу налаштовував колег на робочий лад. Держава під прицілом російського агресора, тому час ухвалювати доленосні рішення. Передусім, нардепи підписались під зверненням до Організації Об'єднаних Націй. Таке рішення підтримали 250 нардепів. У заяві українська сторона дії Росії не інакше, як необґрунтовану агресію та звинувачує у спробі відділити частину України.
Міжнародну організацію просять підтримати територіальну цілісність України і невідкладно розглянути ситуацію у Криму. Звернення відкриє дорогу до спеціальної сесії Генеральної асамблеї ООН, яка може прийняти рішення на користь України. Ця заява є ще навіть за м'якою. Ми маємо апелювати до Організації Об'єднаних Націй з вимогою виключити Російську Федерацію як агресора і окупанта зі складу Ради безпеки ООН. Та не всім болить за Україну. Комуністи сьогодні знову не голосували. Політичний бойкот демонстрували і партії регіонів. За заяву до ООН не голосували і взагалі показували повну аморфність. Саботаж пояснюють політичним тиском на однопартійців. Якщо ми проголосуємо за відповідну заяву до Організації Об'єднаних Націй, є деякі висловлення там, які носять провокативний характер. Ми вважаємо, що такі звернення ми повинні голосувати після того, коли ми побачимо, що відбудеться в Криму. На наш погляд, почалося переслідування наших однопартійців за їх політичні погляди. Це є неприпустимо, в тому числі і події, пов'язані із звинувачення по так званій справі сепаратистів і по інших. Сьогодні Верховна Рада підтвердила тверді євроінтеграційні наміри і проголосувала за відповідну постанову. Курси на ЄС підтримали 252 депутати. Додам, що Європа демонструє взаємність і вже неодноразово заявляла про готовність підписати з Україною, зокрема, політичну частину угоди. Сьогодні у парламенті посилили оборонну здатність армії, підтримали створення Національної гвардії. У Верховній Раді було два законопроекти авторства Турчинова і Сиротюка. Перший варіант закону передбачав створення гвардії під керівництвом МВС на базі внутрішніх військ. Натомість свободівець Юрій Сиротюк за самостійну силову структуру. Врешті зійшлися на одному, беруть за основу законопроект Турчинова, голосують і вже допрацьовують з урахуванням пропозицій Сиротюка. Пропонується створити на базі внутрішніх військ МВС України окреме військове формування з правоохоронними функціями і законодавчо визначити його правовий статус. Командувач Національної гвардії повинен призначатися за поданням президента України, але призначатися Верховною Радою України. Одноосібне керівництво внутрішніми військами за попереднього режиму за Януковича ми побачили, що внутрішні війська, на жаль, виконували не Конституцію України, не закони України, не захищали конституційний лад і територіальну цілісність, а захищали режим Януковича. У голову Національної гвардії призначатиме парламент за поданням президента. Чисельність до 60 тисяч осіб, але в разі необхідності армії добровольців можуть збільшити. За словами Анатолія Гриценка, до Національної гвардії передусім візьмуть людей з військовими навичками, військових запасу та бійців самооборони Майдану. Утім, перші добровольці знайшлись вже у стінах парламенту. Мають бути люди, які перші знаходяться зараз в внутрішніх військах, з числа тих, хто не брали участі в ганебних діях. Друге, це військовослужбовці, які перебувають в першій черзі запасу, а таких у нас кількасот тисяч. Ну і третє, можливо, найперше, це ті люди, які проявили себе на Майдані, як бійці самооборони, які могли б укласти контракт, швидко освоїти зброю і йти вперед через 2-3 дні. Не знаю, чи я піду в Національну гвардію, але якщо буде така необхідність, я як військовозобов'язаний, звісно, буду робити те, що буде потребувати держава в даній ситуації. Я, по-моєму, є капітан медичної служби запасу. Окрім того, сьогодні Верховна Рада наблизилась до масштабної реабілітації незаконно засуджених. Нардепи у першому читанні ухвалили проект закону про реабілітацію незаконно засуджених з політичних чи інших мотивів. Відповідне рішення підтримали 240 народних обранців. А от чим закінчився, якими результатами завершився день у парламенті, знає моя колега Аліна Мазур, і ми обов'язково обміняємось з нею інформацією. Вже більше подробиць з Грушевського повідомимо о 9-й годині. Колеги. Дякуємо тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Хочу додати єдине до твоєї інформації. Медіа вже пишуть про те, що у Верховній Раді завершилося друге голосування за призначення суддів Конституційного суду. Як зазначив голова лічильної комісії Геннадій Зубко, цього разу в урні достатньо бюлетенів, тож голосів для прийняття необхідного рішення має вистачити, пише РБК Україна. У
В Україні знову буде Національна гвардія. Відповідний закон сьогодні ухвалила Верховна Рада. Згідно з документом, на Нацгвардію будуть перетворені внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Структура входитиме до відомства і матиме правоохоронні функції, а в разі збройного конфлікту виконуватиме і бойові завдання. Командувач Національної гвардії призначатиметься на посаду Верховною Радою за поданням президента України. Чисельність формування – до 60 тисяч осіб. Нині у внутрішніх військах служить близько 30 тисяч солдатів. За словами секретаря РНБО Андрія Парубія, найближчим часом їхня кількість збільшиться удвічі. Зокрема, 20 тисяч гвардійців мобілізують протягом найближчих 2 тижнів. Хто і як служитиме у новій старій структурі, з'ясовував наш колега Олексій Савіцький. Олексію, вітаємо. Що тобі відомо про Національну гвардію і, власне, що про це вже кажуть експерти і майданівці? Добрий вечір, колеги. Чиновники та експерти відновлення Національної гвардії хвалять. За їхніми словами, це суттєве поліпшення і посилення нацбезпеки. Тим часом думки і активістів Євромайдану розділилися. Багато хто не хоче служити пліч-о-пліч з бійцями внутрішніх військ, котрі нещодавно стояли по ту сторону барикад. Однак і без них бажаючих стати гвардійцями вистачає. Та про все по порядку. Розпочнемо зі сподівань нової влади. Як заявив сьогодні лідер парламентської фракції «Свобода» Олег Тягнибок, Нацгвардія має стати основою для стабілізації ситуації в країні. Та структура, яка зможе реально, провівши відповідну мобілізацію тих українців і українок, які сьогодні є у фізичній силі, в яких є достатньо патріотизму, які зможуть мобілізуватися і записатися в Національну гвардію, організувати в найкоротший термін боєздатні структури, які зможуть обороняти Україну, обороняти українські родини. І завдання, яке сьогодні стоїть перед Національною гвардією, це є захист територіальної цілісності України. Вітаю відновлення Нацгвардії і військові експерти. Мовляв, за нинішніх обставин це ще й крок до реального реформування правоохоронних органів і війська. Крім того, гвардія – це ідеальний інструмент для можливих антитерористичних операцій у Криму, вважають фахівці. Адже завдяки гвардійцям їх можна буде проводити без оголошення воєнного стану, але з достатньою потужністю. Згідно з цим законом, вони не тільки можуть, а й повинні це робити. В тому числі боротися з проявами тероризму, перешкоджанням державним органам виконання їх покладених на них функцій і інших, скажімо так, вирішення інших завдань, які на даний момент є актуальними для нашої країни. Крім того, на думку експертів, у майбутньому Нацгвардія може стати ще й потужним резервом для армії, як у США. Там завжди на поготові близько 400 тисяч добре підготовлених гвардійців. В Україні ж буде достатньо і 100 тисяч, вважають фахівці. Тим паче, що зараз у вітчизняному резерві є як мінімум 6 тисяч фахівців з досвідом. Ще на підході самооборона Майдану, який теж запропонували записуватися в гвардію. Щоправда, не всі на Майдані поспішають служити разом із внутрішніми військами. Чтобы избавиться от Майдана, придумали идею создать Национальную гвардию, то есть, чтобы разогнать Майдан. То есть, вполне понятно, что, допустим, лучше привести их к присяге и, пользуясь этим, развести по домам и задать их другой задачей. Я думаю, что лучше было бы на базе Майдана все-таки строить, а не на базе внутренних войск, потому что некоторые из них широ шли против нас. Все ж таки, если будет справжня там, война, дай Бог, підете в лави? Звісно, піду. А як же ж? Це наша земля, ми її маємо захищати. Тому іншого виходу просто не залишається. Та все ж на Майдані вже зібралося близько 20 тисяч добровольців. Перші з них вже почали підготовку. Решта чекають своєї черги. Нагадаю, Національна гвардія вже існувала в Україні в 90-х роках минулого століття. Але 1999-го вона була розформована за наказом тодішнього президента Леоніда Кучми. На цьому ми на все. Більше о 21-й. Колеги. Дякуємо тобі, Олексію. Це був Олексій Савіцький, який розповів про створення Національної гвардії. Як житиме Україна після референдуму і що буде з Кримом вже 17 березня, прогнози політологів досліджувала наша колега Анна Ниченко. Аня, вітаю. Тож, які думки експертів щодо долі півострова?
Добрий вечір, колеги. Політологи кажуть, долю Криму вже вирішено. Де-факто півострів у власності Російської Федерації. За словами експерта Володимира Фасценка, дії з боку Володимира Путіна – це класичний приклад рейдерського захоплення. Політичні аналітики кажуть, Росія на цьому не зупиниться. У планах привласнити ще й частину східних областей країни. Крым уже захвачен, и Крым отдавать не будут. То, что происходит в Крыму, это давно известная практика в бизнесе. Она называется рейдерство. Рейдерство. Это рейдерский захват. В данном случае политико-государственное рейдерство. Да. Захватить территорию, узаконить этот захват, легализовать, причем, к сожалению, с помощью бывшего президента. И после этого торговаться. Проведення референдуму в Криму експерти називають формальністю про людське око. За словами Фасенка, за 10 днів неможливо підготувати його на належному рівні, аби він мав легітимний характер. І наголошують, що з правової точки зору результати не можуть бути визнані законними. Тому сам референдум називають фарсом. Експерти кажуть, таким чином Росія хоче визначитися щодо своїх подальших дій. Результат референдуму не буде мати ніякого відношення до позиції громадян Криму. Сама форма проведення цього референдуму навіть не дасть громадянам Криму висказати свою позицію у публічний спосіб. Сам референдум – це просто один із варіантів поведінки саме Володимира Путіна. Тобто це є підстраховка. Він буде дивитися, яким чином буде розвертатися ситуація в першу чергу. За межами країни, тобто як будуть реагувати світові потуги, як буде реагувати Сполучені Штати Америки, як буде реагувати Європейський Союз і чи буде Україна всередині робити якісь дії. Експерти кажуть, позицію України щодо Криму нам нав'язуватимуть Сполучені Штати Америки. А от позицію самого Заходу та світу у цілому політологи називають занадто м'якою. Немає різких кроків, а всі санкції мають відкладений характер. У одному експерти переконані, Росія не збирається воювати з Україною, а повідомлення щодо залякування війною називають грою на публіку. На думку політолога Дмитра Джангірова, про це свідчить поведінка росіян. За його словами, вони наразі видають українським компаніям кредити і не бояться за свої гроші в Україні. Войны не будет, потому что в течение 5 дней Сбербанк России на Украине выдал 200-миллионных кредита Южной железной дороги и Донецкой железной дороги. Если Греф дает добро на эти кредиты, ну понятно, что первое, никакой войны не будет. Второе, россияне абсолютно не боятся за свои эти активы на Украине. В один голос експерти кажуть, подальша доля України значною мірою залежить від бажань та дій російського президента Володимира Путіна. На цьому в мене все. Наталко, Андрію, вам слово. Дякуємо, Аню. Це була Анна Ниченко. Законопроект про люстрацію найближчим часом буде внесено на розгляд парламенту. Про це повідомив голова люстраційного комітету України при Кабінеті міністрів Єгор Соболєв. Документ розроблений спільно з європейськими експертами. Українські фахівці кажуть, застосування люстрації має бути обдумане, аби не спровокувати небезпечних наслідків. Велика частина країни не розуміє люстрації, боїться люстрації і вважає, що це може бути політична розправа. І з цією частиною країни треба поговорити. Я не маю прямого відношення до кримінальної відповідальності. Люстрація не є відповідальністю, люстрація є фільтром. В рекомендаціях Ради Європи з цього приводу визначено, що це спосіб суспільства захистити свою демократію, зробити процес невідворотній. Суддів, які скомпрометували себе незаконними рішеннями під час розгляду справ учасників мирних протестів, також люструють. Їх на 5 років позбавлять права працювати суддею, але вони матимуть змогу вести юридичну діяльність. Судді отримали 5-річну заборону бути в своїй професії. 5 років – це так само відповідає рекомендаціям Ради Європи, які кажуть, що в більшості випадків не варто перевищувати цей термін, щоб людина мала можливість виправитися. Наша позиція полягає в тому, що насправді не робити таких революційних кроків щодо суддів і не робити такий дуже простий крок. Створюємо люстраційний комітет щодо суддів і люструємо там всі, хто був причетний до певних подій. Уже в квітні в Україні можуть підвищитися тарифи на комунальні послуги. Про це повідомив заступник міністра фінансів Віталій Лісовенко на екстреному економічному саміті для України в Києві. Зараз у столиці працює місія Міжнародного валютного фонду. Із нею уряд обговорює програму реформ, під яку МВФ і готовий надати Україні новий кредит. Йдеться про суму 15 мільярдів доларів. Відомо, що одна з умов кредиту – це зменшення бюджетного дефіциту. І в першу чергу за рахунок соціального
соціальних видатків. Місія планує завершити роботу в Україні 14 березня, тож не виключено, що вже завтра стануть відомі умови відновлення співпраці з фондом. Раніше міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета повідомив, що можливостей для подальшого бюджетного дотування занижених цін на енергоносії в Україні немає. Однак, запевнив, перехід на ринкові тарифи буде поступовим. Геннадія Кернеса 3,5 години допитували у Генпрокуратурі і відпустили. Найближчими днями суд має обрати йому міру запобіжного заходу. Кернес проходить як підозрюваний за 3 статтями Кримінального кодексу України – катування, викрадення з корисливою метою та погрози вбивства. Тим часом у Харкові на підтримку політика мітингували бюджетники. У центрі міста пройшов багатотисячний мітинг-концерт. За даними УНІАН, на площі Свободи зібралося від 10 до 15 тисяч людей. Перед учасниками виступили керівники підприємств, депутати обласної та міської рад, посадовці мерії. Вони висловили підтримку Кернесу і подякували йому за поліпшення благоустрою міста за час його керування. Учасники акції наголошують, їхнє зібрання мирне. Утім, перед входом до Харківської облдержадміністрації стояло кілька сотень працівників міліції зі щитами. Навколо площі Свободи також стояло кільканадцять автобусів з працівниками міліції. Сам Геннадій Кернес каже, висунуті йому обвинувачення є нічим іншим, як помстою нинішнього виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Європейський парламент закликає Росію припинити захоплення Криму і відкликати свої війська, що незаконно перебувають на території Української автономної республіки. Про це йдеться у резолюції, схваленій сьогодні на сесії у Страсбурзі. З нами на прямому скайп-зв'язку зараз перебуває спеціальний кореспондент Сергій Воропаєв, який вивчав резолюцію. Добрий вечір, Сергію. Отже, схвалений сьогодні депутатами документ – це знову традиційна декларація з черговою стурбованістю. Чи вона все ж таки є свідченням більш суттєвих процесів? Добрий вечір, колеги. Добрий вечір усім телеглядачам. Що стосується сьогоднішнього до, а звичайно, треба згадати про те, що роль Європейського парламенту у питаннях зовнішньої політики в Європейському Союзі є лише консультативна. Тож, звичайно, якихось прямих наслідків дії схвалена сьогодні резолюція вона не матиме. Разом з тим, ця резолюція стала певним свідченням певних змін і підходів європейських депутатів у сприйнятті Російської Федерації та російської політики щодо країн Східного партнерства та спільного сусідства Європейського Союзу та Російської Федерації. А ви знаєте, за сьогоднішню резолюцію проголосували депутати практично одностайно. Звичайно, коли йдеться про консультативні документи, про такі документи, як резолюції з питань зовнішньої політики, то практично ніколи не йдеться голосування, не відбувається голосування поіменне, просто підняттям рук, і немає кількості точної, скільки депутатів підтримали цей документ. Однак навіть по реакції залу було видно, що це практично весь зал, може, за рідким виключенням. Що стосується самої резолюції, то вона досить суворо засудила дії Російської Федерації у Криму, російську агресію. Там міститься заклик негайно вивести всі війська з Криму, які перебувають там незаконно. У документі міститься заклик до європейських країн запроваджувати санкції, якщо Москва зупиниться на тому, що є, і не зробить ніяких кроків для деескалації конфлікту, а можливо навіть якщо буде намагатися продовжувати чинити тиск на Україну в Криму чи будь-де ще. Що стосується співпраці з Україною, з Києвом, то у документі вітається рішення Європейської комісії знайти 11 мільярдів євро фінансової допомоги. У документі ще раз наголошується підтримка підписанню угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Києвом. Наголошується на необхідності розвитку енергетичної співпраці, а також на подальшому спрощенні візового режиму. І ще один пункт, який також досить важливий, як позиція Європейського парламенту, це заклик вже до українських колег не піддаватися на будь-який тиск і не переносити дату виборів президента, яка призначена на сьогодні, на 25 травня. Колеги? Дякуємо, Сергію. Це був спеціальний кореспондент ТВАЙ Сергій Воропаєв. Рівень напруги.
Зв'язках Росії з рештою країн світу швидко зростає. І хоча до санкцій щодо Кремля поки не дійшло, заяви міжнародної політичної еліти стають дедалі жорсткішими. Європейці і посадовці вкотре наголошують, політика Москви стосовно України мусить змінитися. В іншому випадку на Росію чекають жорсткі санкції, які можуть значно підірвати її економіку. Детальніше про позицію Європи і США розкаже наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Що сьогодні кажуть західні політики про ситуацію в Україні і про російську окупацію? Добрий вечір, Наталю. Андрію, що менше днів залишається до кримського референдуму, то менш стриманими стають європейські політики. Приміром, Ангела Меркель виступила сьогодні у німецькому парламенті. За її словами, Росія щодо України застосовує закони джунглів, роздираючи країну на шматки. Меркель наголосила, майбутній референдум у Криму Німеччина не визнає. Крім того, канцлер заявила, що не боїться можливих перебоїв у постачанні російського газу до Німеччини, у разі якщо проти Росії будуть запроваджені санкції. Мовляв, Німеччина отримує лише 35% газу з Росії, тож це не можна назвати залежністю від Москви. Пані та панове, очевидно, що цілісність України ставиться під питання. Протягом складного періоду для України Росія не проявила себе як надійний партнер для свого сусіда. Лише навпаки, загострила ситуацію іще більше. Володимир Путін же наголошує, до ситуації в Криму зовсім не причетний. Про це він повідомив у Сочі під час урочистої зустрічі з делегацією паралімпійців. Мовляв, паралімпіада у Сочі проходить на найвищому рівні і жодні непрості обставини цьому не завадили. До того ж, Росія не була ініціатором цих обставин. Додам, що українські спортсмени відмовилися йти на зустріч з Володимиром Путіним. На її проведенні не сказались непрості обставини, о которых ви хорошо знаєте. І хочу вас завірити, що Росія не була ініціатором вот тих обставин, о которых ми зараз з вами говоримо. Тим часом НАТО, хоч поки і не може направити до нас військових, готовий допомогти в укріпленні обороноздатності. Про це делегація з Києва на чолі із заступником міністра оборони Петром Мехедом домовилась під час зустрічі з представниками Альянсу. НАТО допоможе нам у проведенні реформи оборонного сектору та Збройних сил. Окрім Північно-Атлантичного Альянсу, ми можемо розраховувати на допомогу ще однієї організації. Сьогодні Арсеній Яценюк виступить на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку. У Сполучених Штатах прем'єр-міністр України перебуває вже другий день. Прилетів він туди для низки зустрічей на найвищому рівні. Зокрема, Яценюк уже провів перемовини з американським президентом. Бараку Обамі він розповів, що саме відбувається в Україні і попросив допомогти вгамувати апетити президента Путіна. Український прем'єр також подякував Обамі за рішучу позицію офіційного Вашингтона щодо Москви і різке засудження дій Кремля. Пане президенте, це все питання свободи. Моє послання пану Путіну, він повинен прибрати цю стіну війни, залякування та військової агресії. Давайте зупинимось і вгамуємось. Американський лідер запевнив українського прем'єра, що проведення референдуму у Криму, заплановане на 16 березня, Сполучені Штати не визнають. Крім того, Обама ще раз наголосив, Вашингтон готовий підтримувати Україну і фінансово. Допомогти Україні зголосився і Міжнародний валютний фонд. Наразі йдеться не лише про виділення коштів, а й про допомогу у проведенні реформ. Ми продовжуємо казати, якщо російський уряд і надалі рухатиметься у цьому напрямку, тоді не лише ми, але вся міжнародна спільнота, ЄС та інші будуть змушені застосовувати санкції щодо Росії і щодо того, як вона порушує міжнародне право. Існує інший шлях, і ми сподіваємось, Володимир Путін обере його. В іншому випадку ми стоятимемо за український уряд у його прагненнях зберегти єдність та територіальну цілісність України. Допоки Яценюк у США зустрічається з американськими посадовцями, сам держсекретар США Джон Керрі планує поспілкуватись з міністром закордонних справ Росії. Керрі має зустрітись з Сергієм Лавровим завтра у Лондоні. Там він спробує переконати очільника російського МЗС вивести війська з Криму, а також не приймати півострів до складу Росії, навіть якщо референдум такі проведуть. І ще новина зі Штатів. До Києва на вихідні приїдуть 8 американських сенаторів на чолі із Джоном Маккейном. Серед них 5 республіканців та 3 демократів. Таким чином сенатори хочуть висловити свою підтримку Україні. І додам, що Джон Маккейн особисто приїжджав вже до Києва у грудні. Він побував на Майдані та поспілкувався з мирними протестувальниками. Колеги.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Клюк, яка розповіла про реакцію західних політиків на те, що відбувається в Україні. Ну, а зараз у нас новини спорту. Їх розкаже Ірина Полотай. Іро, добрий вечір. Тобі слово. Доброго вечора, колеги. Розпочну з тенісної інформації. Українець Олександр Долгополов у чвертьфіналі престижного турніру серії «Мастерс» в Індіан Велсі. На заваді нашому тенісисту у четвертому колі змагань не зміг стати італієць Фабіо Фоніні. Зустріч завершилася впевненою перемогою українця 6-2, 6-4. На суперника Долгополов витратив 1 годину і 16 хвилин. Як бачимо, особливих проблем наш тенісист із опонентом не мав. На стадії 1-4 Долгополов зіграє з канадцем Мілошем Раонічем. Недооцінювати цього суперника не варто. У третьому колі Мілош Раоніч змусив зачохлити ракетку потужного британця Енді Марея. Перший сет представник Туманного Альбіону виграв доволі легко 6-4, а от далі у Марея розпочалися проблеми. Раоніч не дав йому зробити жодного брейк-поінту, сам же мав аж три нагоди завершити сет на свою користь. Останньою він і скористався 7-5 за канадцем. В заключній партії на рахунку Раоніча 4 ейси, жодної подвійної помилки і 2 брейки. В підсумку 4-6, 7-5, 6-3. За бортом турніру іще один потужний тенісист – Станіслас Вавренка. Третя ракетка в Індіан Велсі була бита представником Південної Африки Кевіном Андерсеном. Успіху 17-й номер добився за 2 години та 20 хвилин. Рахунок у цій зустрічі 7-6, 4-6, 6-1. У чвертьфіналі представник пар матиме змогу поборотися із ще одним швейцарцем Роджером Федерером. Барселона та Парі Сен-Жермен пройшли до чвертьфіналів футбольної ліги чемпіонів. Такі результати і такий підсумок вчорашніх поєдинків у цьому турнірі. На Кампноу підопічні Херардо Мартіно вдруге в дуелі переграли Манчестер Сіті. Каталонці першими відкрили рахунок, зробив це Ліонель Мессі у другому таймі. Кінцівка цього тайму виявилася доволі цікавою. За хвилину до завершення основного часу захисник Сіті Венсан Компані відновив статус-кво. Однак у компенсований час господарі таки вирвали перемогу. Влучний удар вдався Дані Алвешу. Цей тиждень був важким. Сьогодні ми зустрічалися з кращим суперником із тих, хто міг нам дістатися. З командою, яка цілком могла пройти далі. Манчестер Сіті вийшов на гру з метою змінити хід протистояння, тому не могли почувати себе комфортно, незважаючи на перевагу. У Парижі також був зафіксований рахунок 2-1 на користь господарів, однак події тут розвивалися інакше. Гравці Байера, котрі перший матч програли 0-4, забили вже на 6-й хвилині, відзначився Сіднісем та вже за 7 хвилин Маркініос рахунок зрівняв. Насичений перший тайм увійшов і незабитий пенальті капітаном Байера Сімоном Рольфесом, а перемогу ПСЖ вирвало після перерви, коли забив Лаветці. Южненський хімік не складе компанію столичному будівельнику у чвертьфіналі Кубка Європи. В Анкарі підопічні Карліса Мужнікса не змогли втримати місцевий тет. Першу половину українці виграли, але провалили третю чверть. Зрештою, турки перемогли 72-60, повністю знівелювавши перевагу хіміка у 4 очки. Після першого поєдинку тиждень тому поточний лідер української суперліги припиняє участь у дебютному для себе Кубку Європи. А от київський будівельник, котрий пробився до 1/4 фіналу, свій домашній матч проти Цервяни Звезди знову вимушений буде грати на нейтральному майданчику. І знову, як і матч проти французького Нантера, підопічні Айнарса Багацькіса проведуть на паркеті литовського Жальгіріса у місті Каунас. Це, до речі, буде перший поєдинок. Матч-відповідь будівельник гратиме у Сербії. Не тільки матчами Кубка Європи ознаменувався напередодні день у баскетболі. В українській суперлізі відбулося відразу 3 поєдинки. В першу чергу привертав увагу матч між бронзовим призером минулого чемпіонату Запорізьким Феро та одним із лідерів поточного розіграшу баскетбольним клубом «Донецьк». Донечани зараз переживають не найкращі часи. Невдача чекала на підопічних Валерія Пліханова і в цьому матчі. Хоча перша половина гри в Запоріжжі залишилася саме за «Тиграми». Максим Корнієнко та Дмитро Гліб або вели за собою партнерів, і підсумок першої половини був на користь донечан – 41-34. Однак велика перерва пішла на користь господарям. Ривок підопічних Кирила Большакова у третій чверті дозволив господарям навіть вийти вперед.
Четвертий ігровий відрізок Фаро провів майже бездоганно, що вилилося в підсумкові 10 очок переваги. 70-60 найкращим у складі господарів став Дмитро Антонецько, 3 здобув 22 очки та зробив 9 підбирань. Фаро закріпився у вісімці плей-офф, команда перебуває зараз на 6-му місці. Донецьк зазнав 5-ї поразки у 20 матчах і поки другий. В інших матчах Миколаїв переграв Говерлу також 70-60 і Корабели таким чином вискочили на 8-ме місце. В матчі аутсайдерів Черкаські Мавпи були сильніші за Кривбас 86-80. Обидві команди перебувають поза межами плей-офф. Ось такі новини спорту на цю годину. Колеги, вам слово. Дякуємо, Іро. У нас на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Ми дякуємо, що довіряєте нам. Побачимось у випуску новин о 21:00. Тримайтеся.